От, пожалуйста, диверсия, что это? Да, хоть халатність, диверсія, штота дуже, хоч халатність, хоч диверсія, але це злочин, і треба правохоронні органи спецслужби мають докласти всіх зусиль, щоб знайти причини, встановити і знайти відповідальних. Я взагалі вважаю, що в умовах війни за подібні речі диверсійні треба розстрілювати, тому що це підриває обороноздатність країни, це сіє паніку, це створює надзвичайно великі екологічні проблеми і проблеми для місцевих жителів. Саме тому радикальна партія, наша команда, зараз на Харківщині розгорнули гуманітарний штаб ми допомагаємо продуктами харчування там е, і всім і теплими речами, і всім іншим, і е, місцевим жителям і з Балаклеї, із прилеглих сіл, які евакуйовані. Я хочу подякувати своїм партійцям і харківським і з інших областей і звернути взагалі до всіх небайдужих українців. Пам'ятайте, як ми коли з вами всі допомагали Авдіївці, коли Авдіївка була без води, без газу, без світла. Сьогодні така ж важка ситуація в Балаклії. Тому я звертаюся до всіх небайдужих. Давайте долучайтеся, щоб ми місцев. Вим, жителям допомогли, підтримали для того, щоб вони ні в чому не нуждались, поки не будуть припинені там взриви цих снарядів і поки люди не повернуться до своїх домівок. Ну вот здесь, Олег Валерьевич, да, это безусловно. Ну сейчас, видите, нам говорили, что неделю могут тушить. Слава богу, уже так все разрешилось. Слава богу, что сегодня уже потушено, да и начинается процесс разминирования. Но вот это, скажем так, это вопрос, который вот буквально оставлю уже завершая эту тему. На ваш взгляд, это вот вопрос, который не досмотрели правоохранители, не досмотрели военные, либо вот я не знаю, насколько могли здесь работать э, службы. Э, Спеціальні служби, так, да, другого государства, Вот об этом теж річ лавіть. Я не звик гадати на каві і гущі. У нас є для цього спецслужби, які мільярди отримують коштів платників податків українців. Їхнє завдання встановити причини, знайти винних, покарати, щоб в майбутньому не допускати подібних страшних речей.